Найромантичніше реаліті-шоу тепер на Сумщині. Один сумський репер, 6 чарівних самотніх красунь у пошуках хлопця своєї мрії. 4 тижні наш герой шукатиме серед них свою єдину. Він буде призначати цікаві побачення, щоб в кінці кожного тижня вирішити, хто з дівчат залишиться з ним далі, а хто повинен покинути його назавжди. Ви станете свідками народження справжнього почуття. Ви повинні це побачити. Це «Я чекаю, бо кохаю» – шоу, що запалює самотні серця. Привіт всім! З вами нове реаліті-шоу Сумщини «Я чекаю, бо кохаю», де один герой та 6 красунь, які будуть боротися за серце нашого хлопця. Тож ходімо знайомитись. Привет всем! Меня зовут Дима, мне 18 лет. Я люблю читать рэп, заниматься спортом. Пришел на проект для того, чтобы найти свою вторую половину. И думаю, у меня это получится. Всем привет! Меня зовут Катя, я из города Сумы, мне 18. Около 10 лет я занимаюсь художественной гимнастикой и люблю активный образ жизни и здоровое питание. А в свободное время я люблю читать книжки, готовить и смотреть фильмы. Еще я люблю прогулки по городу и мечтаю о путешествии по всему миру. На этот проект я пришла, чтобы завести новое знакомство и, возможно, найти свою судьбу. На горизонті, як сонечко, з'являється перша дівчина – Катруся. Привет! О, привет! Ну что, как дошла? Отлично, дошла, все хорошо. Привет, Дима. Я Катя, приятно познакомиться. Вообще, место такое классное выбрал. Ну что? Да, мне тоже нравится. Да, я очень люблю воду, очень это красиво. Я тоже люблю воду, конечно. Плавать не умею, да. Но воду люблю. Страшно. Ну что, пойдем прогуляемся. Пойдем прогуляемся. А ты вообще где учишься? Я учусь в колледже. Вот второй, на второй курс перешла. А ты где учишься? Я? Ну, в училище учусь, тоже на второй курс перешел. Да? Ой, классно тоже. Вообще так, недавно начал там рэпом увлекаться. Читаю недавно, но говорят, что прикольно получается. А про что ты читаешь? Ну, вообще разным, но чаще всего лирика. Там, может, что-то будет такое, может, грустное, может... Конечно, я понимаю, что рэп сейчас в основном и так весь грустный, его много, но я пытаюсь такое писать, чтобы... Ну, молодец, ты пытаешься как-то заниматься собой, пытаешься... Ну да, и выразиться пытаешься. Да, да, молодец. Мне нравятся люди творческие, которые пытаются, ну вот, как-то показать то, что они любят, пытаются рассказать об этом. Это можно очень так классно. Сказать, это как, ну, даже песня, та, которую ты написал, она уже как крик души идет. Вообще, это очень круто. Просто у меня много песен, ну, которые с моей жизни вообще, в общем. А может, сделаем, так сказать, сайт? Давай, давай. Память. Чи стануть ці фото останніми для них? Чи, можливо, займуть місце у весільному альбомі? Дізнаємось вже зовсім скоро. Мне очень было приятно встретиться с тобой. Хорошо время провели. Мне тоже очень было приятно с тобой время провести. Ну что, может, пойдем? Давай. Пошли. Спасибо. Ну все, давай. Ладно, все, хорошо, до встречи. Дмитро, ну що, розповідай, як побачення? Мені все було до вподоби. Розкажи про дівчину. Сподобалась чи ні? Взагалі, яке враження? Дівчина, так сказати, дуже гарна. Вона щира, я це помітив. Щось ти без настрою, що щось не так? Та ні. Просто, не знаю, можна було б ще навіть ще одне побачення з нею провести. Тобто ти хочеш ще одне побачення? Думаю, так. Ну що ж, добре, я тобі бажаю успіхів, вибір за тобою. Все, зустрінемось вже після наступного побачення. Добре. Красуня, привіт! Ну як побачення? Все дуже добре. Ну, я гадаю, мені було мало часу з ним поспілкуватися, але все добре, гарно. Як тобі взагалі хлопець? Подобається? Так, да, сподобався, дуже гарний хлопчик. Він мало про себе, звісно, розповів, але все дуже добре. А чи хотіла б ти ще провести з ним ще одне побачення? Можливо, якесь вже романтичніше там? Ну, я, звісно, хотіла б, мабуть, але я більш люблю прогулянки, і тоді б я лучше, краще прогулялась би з ним. Ну, це було б краще. Ну, добре, будемо надіятися, що Дмитро вибере саме тебе. Все, до зустрічі.
Всім привіт! Мене звати Марина. Мені 22 роки. Музика – це моя стихія. Без естрадного вокалу я не уявляю свого життя. Show must go on! Шоу продовжується. На цьому проєкті я хотіла б знайти справжнє кохання. А якщо не вийде, то хоч би вірного, гарного друга. Життєрадісна посмішка, сяючі очі і просто розкішна дівчина. Дмитро, це найбільший шанс у твоєму житті. Привіт, привіт. Я Діма. Я Маріна. Ще прогуляємося? Ну, пойдем. Пошли. Чим ти взагалі займатися будеш? Ну, взагалі-то я дуже люблю музику. Співати? Так, я дуже люблю співати, і взагалі це моє хобі і моя також робота. Тобто співом заробляєш на життя? Так, співом заробляю на життя, а також ще й навчаю навіть дітей естрадному вокалу. Це захопливо. Так. А ти чим займаєшся? У мене теж життя пов'язане з музикою, але я в іншому трішки стилі. Я читаю реп, пишу свої пісні. Вау, спортом. Це круто. А взагалі, ти знаєш, що можна б зробити якийсь спільний проєкт. От, наприклад, знаєш, як багато реперів різних, вони... На приспів беруть дівчину. Да. Так, так. Ну, так, можна. Так що можна навіть сьогодні зробити таку невеличку імпровізацію. Як ти на це дивишся? З захопленням. Да? Це крута так, ідея. Поїдем, бригадір. Заводьте та поїхали. Хто з вас бригадир? Вирішуйте вже самі. Розкажи мені, що буде сьогодні. Ой, много чого розказувати, тому що я чоловік, який увлікається многим. Ну, стихія моя дійсно це музика, тому що я з музикою зв'язала всю свою життя. Получается так, что я и училась на музыканта, и работаю по специальности, преподаю деткам вокал, и сама пою. Мы уже общались с тобой в начале свидания по поводу... Песни. Да, песни. Ну хорошо, давай я сейчас что-то попробую. Обхватишь. Что-то со своего, да? Думаю, да. Ну давай, да. Попробуй. Гудки идут, и я начал считать секунды, убрать обиды все, чтоб не бывало бунта наших чувств, что было раз и навсегда. Но время вновь убегает, само не зная куда. Помню все те прогулки, гуляли под дождем, домой тебя я проводил, но время не вернем. И помню сладкий поцелуй на твоем падике. Вот такая у нас с тобой теперь романтика. И теперь я, да? Да, давай. Я все еще люблю тебя. Я все еще люблю тебя. Я все еще люблю тебя. И никогда не забуду тебя. Тебе аплодисменты. Да не тебе больше, конечно. Выпрыгну сама. Только аккуратненько. Давай. Спасибо. Как тебе ваше свидание? Великолепно. Люблю очень высоту, экстрим и творческих людей. Спасибо тебе большое за свидание. Хорошо. До встречи. До встречи. Пока. Тобі друге бачення розповідай. Мені все сподобалось, чесно кажучи. Мені було з нею комфортно. Ми розмовляли про музику. Вона співає, ти співаєш, якось у вас є це загальне. Ми навіть зробили з нею, так сказати, спільний проєкт. Спільний проєкт? Так, я розповідаю. Трішечки зачитав, вона заспівала, все було навіть так і гармонійно все виглядало. Я тобі скажу, все було дуже круто. Скажи, як тобі взагалі дівчина? Як тобі Марина? Ну, дівчина вона гарна. Спілкування з нею просто... Тобто ти б згодився ще піти з нею на одне побачення? Думаю, так.
А є вже якісь варіанти, от в тебе вже пройшло два побачення, вже от Катя чи Марина є, хто тобі там більше сподобався? Є. Є, так? Так. Ну що, як побачення? Що я можу сказати? Веселий, позитивний, трішки засмучений, але взагалі Діма талановитий хлопець. Талановитий, у нього шикарний реп, я думаю, що в нього велике майбутнє. Взагалі, ти б хотіла, якщо б була ще така можливість, піти з ним ще на одне побачення? Не можу сказати ні. Тобто хлопець тобі сподобався? Непоганий. Ну добре, будемо чекати результатів, хай тобі щастить. Дякую. Ось і прийшов час дізнатись, хто з двох красунь заполонив серце нашого Дмитра. Привіт, Дмитро. Привіт. Як день пройшов? Все було. Настрій нормальний? Та звичайно. Результат уже є? Звичайно, є. Все тут. Все тут. Давай зараз. Катя, Марина. Ну добре, дякую тобі, піду віднесу цей результат нашим дівчаткам. Ну що, хай тобі щастить. До наступного тижня. Ну що, ходімо? Привіт, дівчата! Привіт! Як нас? Ну, трішки хвилюючий. Зацікавлений такий. Всі ми в такому ожиданні чуда. Це конвертер-результат. Хто із вас вирушить через 3 тижні на фінальне останнє побачення? Так, Марина, тримай тобі це від Дмитра. І Катя, це тобі. Все, вам вдачі. Зустрінемось з вами на наступному побаченні. Я вже бачу. Обираю тебе. Ну, ти в прольоті. Ну, нічого страшного. Ну, я рада. Буду готуватися до наступного нашого побачення. Діма. А, привіт, Діма. Дякую, що вибрав мене. Ну, що ж, мабуть, це доля. Я бажаю, щоб він знайшов своє кохання. І я сподіваюся, що ми залишимося друзями. Ось і підійшов наш перший день побачень до фіналу. Я думаю, ви отримали море вражень, так же само, як і наші герої. А я з вами не прощаюсь, зустрінемось наступного тижня в цей самий час на цьому ж каналі. З вами був Влад Мілютін. Не перемикайте.